25.21 року за номером 136 про затвердження праці Карпатського обленерго проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання їх в користування на умовах оренди. По цьому питанню, бачу, записався до виступу Валерій Валерійович Нічаєв. Пане головуючий, колеги, до попередній сесії ми приймали рішення про затвердження проекту землеустрою, передати земельні ділянки Закарпаття обленерго на умовах оренди. І ми визначили ту обставину, що всі юридичні особи, які беруть наші ОТГ на землю в оренду, вони сплачують відповідно 12% від нормативно-грошової оцінки, а що стосується фізичних осіб, це 8%. Разом з тим комісійно ми зазначили, що якщо для когось це буде досить суттєвою сумою, на підставі поданого обґрунтування, клопотання про малий майновий стан, така сума дійсно може бути зменшена. Очевидно, що ми таку пропозицію прописали для людей, котрі, може, за ковідом не мають достатнього доходів, заробітку, здоров'я не дозволяє. Однак я і на комісії, і сьогодні піднімаю питання витягти з відразков щодо Закарпаття обленерго. Їхніми акціонерами і засновниками, кінцевими бенефіціарами є Льовочкіна Юлія Володимирівна, є громадянин Греції Михайло Кікіарки. І розмір вступного капіталу становить станом по сьогодні 31 150 810 гривень. У мене виникало питання і на комісії, і сьогодні, які такі пільги нам робить Закарпаття обленерго для кожного з наших мешканців, для того, щоб наша громада зробила пільги саме Закарпаття обленерго. І наголошую на тому, усі фізичні особи, в тому числі Маріка з базара, Іван із центра, всі сплачують 8% орендної плати. От ніхто мені до сьогоднішнього дня не відповів, яким за які такі заслуги Закарпаття обленерго заслужила ще менше ставку орендної плати, ніж це сплачують фізичні особи, наші виборці і наші мешканці. Я думаю, що ні для кого не секрет, що це питання – це є результат лобі. Лобі певних депутатів. Однак, моя пропозиція все ж таки, що Закарпаття обленерго має зробити таким чином якісь пільги для мешканців, для населення, щоб лобістами цього питання виступали і самі мешканці, які будуть вдячні Закарпаття обленерго. Але станом по сьогодні ні процедура підключення, ні процедура сплати за постачання, енергопостачання, ні інше взагалі питання щодо включення до енергоносії, ні взагалі питання сплати ПДФО, тому що Закарпаття обленерго зареєстровано в Оноківцях. Відповідно, територіальна громада Невинградівська отримує ні ПДФО, ні відрахувань щодо сонячних панелей. Ми отримуємо від них нуль. От виникає питання у моїх виборців. Чому такі пільги? Що зробило воно для того, щоб ми тут це пропозиція. Шановні головуючі, шановні колеги, десь проговорюючи на комісіях питання підтримки програм, діючих, нових, наприклад, по дарованим дітям, по спорту, по дитячому будинку, ми завжди чуємо одну відповідь: нема коштів, нема, десь приймемо, потім десь будемо шукати. От тепер ми беремо від себе, віддаємо кошти. Чисто моральна така ваша позиція. Ми, в свою чергу, будемо голосувати проти. Хочемо побачити на вашу позицію. Ще щось хоче хтось сказати? Нема нічого. Ну дивіться, там десь ведуться переговори із Закарпаття обленерго, щоб вони вивчили можливість і зареєстрували філію енергозбуту на території нашої громади. Аби ті кошти, податки, які сплачуються зараз дуже із зеленого енергетики зеленої, тобто із цих панелів, а воно не мало немного порядку від 6 до 8 мільйонів, десь прораховано, десь так грає орієнтовно, щоб вони поступали до нас.
5%, які пропонуються на цим проектом рішення. Можна? Я записався. Шановний головуючий, чи не було б доцільно для на сьогоднішній сесії питання щодо зменшення орендної плати відкласти, допоки не відбудуться переговори і Закарпаття Обленерго щось не зробить для того, щоб сплачувати податки НАК? Тому що виникає питання, що вони тільки думають почати щось говорити, але від нас вимагають, щоб ми вже зменшували ставку орендної плати. Вони просять, але не обґрунтовують. Чому їм так важко 31 мільйон 150 тисяч, чому їм так важко сплачувати орендну плату? Це раз. А, Степан Богданович, якщо інші громади також такі молодці дали їм не більше 5%, це не свідчить про те, що вони молодці. Це свідчить про те, що молодці Закарпаття Обленерго, що мають хороших лобістів в інших громадах. Але ми не повинні рівнятися до інших. Якщо йде мова про те, що ми не маємо коштів для того, щоб утримувати своїх дітей обдарованих, садики, нема коштів на зарплати, то ми не можемо такий щедрий подарунок зробити. Ну дивіться, якщо порахувати від зеленої енергетики податок і різницю у цьому орендній платі, там різниця дуже велика, у користь, тобто більше у зеленій податку зеленої енергетики. Гарантії немає ніяких. Абсолютно гарантії немає ніяких. Це хтось сказав. Шановні, я думаю, що Олександр Олександрович Ігор, який є генеральним директором і є виходцем із нашої громади, в нього зв'язки з громадою тісні, він працює, він тепер на наше звернення, він також може над цим працювати. Ну, це таке дуже. Степан Златанович, чи готові ви взяти на себе особисту відповідальність за те, що дійсно чиї слова, бо поки що з нашої сторони вимагається вже рішення затвердження, да? З їхньої сторони наразі тільки слова. Чи готові ви взяти на себе особисту відповідальність персональну? І прошу не підказувати, я одно не розумію. Я одно не розумію, хто мер? Так, шановні, то прекратіть, ото він говорить такі процедурі не про. По якій процедурі? Я звертаюся до вас, а він вам підказує постійно. Виникає питання, кого люди вибрали? Навіть процедурі немає. Шановний пан Нічай. Я задав це питання, прошу відповідь на нього отримати. Чи готові ви взяти на себе особисту відповідальність? За чиї слова? Ну, тобто особисто на себе взяти не можу. А хто веде ці переговори тоді? Можете назвати з їхньої сторони Білак, а з нашої сторони хто тоді? Хто учасник цих переговорів взагалі? Ну, особисто я депутат обласної ради, Водрунич Іван Іванович, депутат обласної ради, Квізиший. Степан Золотанович, ми будемо всі дуже раді, думаю, якщо ці переговори завершаться успіхом. А пропоную підтримати колег і розглянути питання зниження ставки в разі успішного завершення цих переговорів. І то буде правильно, і нас громадяни переговорять. Вибачайте, в чому поспіх взагалі тепер на все? В чому виявляється поспіх тепер? І саме тепер на цій сесії? Ну, шановні, то тут поспіху нема. Вони звернулися, ми повинні на протязі місяця відповідати. Тоді в нас обґрунтована пропозиція відкласти. Відповідно до законодавства розглянути. Є ще одна пропозиція в наступній сесії розглянути звернення до Кабінету міністра Верховної Ради, щоб там було в законі податковому прописано, щоб на території, де стоять ці панелі, відбувалося якраз під це оподаткування, щоб не було можливості в Обленерго шантажувати, вимагати, надавати, а саме, щоб звернутися в відповідний орган, і щоб на території розташування, скажімо, зрозуміло. Ну, це наступний наш крок, будемо робити звернення до цього, так, депутат робить. Шановні депутати, коли розглядала комісія звернення від Закарпаття Обленерго, там чітко було прописано і вказано, що минулий проєкт рішення складав 5%. Коли ми встановили ставку 12%, вони зазначили, що ті кошти, які не були закладені в їхньому бюджеті, тобто більше 5%, вони передбачалися для модернізації
електричних мереж у Виноградівському ОТГ. Тобто для сплати податку ці кошти мають бути десь зараз. Це перше. Друге питання. То, що сказав голова, на рахунок того, що ми встановлюємо ставку там з малу, немалу, проведений аналіз всіх ОТГ, обласна адміністрація ставка 5%, Ужгородська міста 3% і так далі. Більше 6% ніхто не ставить. Можете ОТГ 12% Степан Залданович, тут виникає питання, ми лобіюємо інтереси Часновицького комунальника. Своїх виборців чи Закарпаття? Чого ми повинні думати над тим, як буде розвивати свою справу? Вони розвивають свій бізнес. Дозвольте собі. За наші гроші. За наші гроші. Ступимо за свої гроші, купляємо трансформатори, за свої гроші купляємо агітери ДМО у власність. Дозвольте секунду. Я би хотів звернутися до колеги, до пана Романа Михайла. Я би хотів, щоб ми запровадили таку практику, щоб ми не ми дивилися, як інші ОТГ і рівнялися до них. Я би хотів, щоб до нас рівнялися. І вони, беручи нашу практику, дивляться, які надходження йдуть до нас, щоб вони піднімали, а не ми дивилися, що в когось якась ставка. Ні, я просто вам розказую, що немає, що хтось прийняв там більше, хтось менше. Я показую ставки, які для Закарпаття обленерго прийняті на території Закарпатської області. Це перше. А на рахунок другого питання Степан Золотарович чітко відповів, що відслідуються перемовини про те, що хотілося, щоб наповнити якраз бюджет. Для того потрібно відповідно і воля їх. Так що я думаю, що. Ми повернулися до сьогодні. Скільки наші депутати? Шановні, давайте тоді так, вислухали ми всі, ставлю тоді на голосування. Так, пропозиції є по чому? Відтермінувати до наступної сесії. Так, пропозиція є відтермінувати. До завершення переговорів. Ставлю тоді дане рішення за основу. То за те, щоб його прийняти за основу. Прошу дозвольте обґрунтування цієї правки, коротку репліку таку, що ми кошти втрачаємо вже сьогодні, щоб ви розуміли. Ми приймаємо рішення, втрачаємо кошти вже сьогодні і десь чекаємо, що десь на можливо переговори доведуть до того, що в нас буде наповнення до бюджету. Так. Тоді за ставлю на голосування пропозицію відтермінувати до чергової сесії. Прошу визначитись та голосувати. За рішення прийняте. Переходимо до розгляду.